Вітаю, Мальво. Зараз я знаходжуся у Львівській філармонії, і тут для гостей та львів'ян підготувала цікавий різдвяний музичний цикл. Називається «Пора року 4+4». Це ексклюзивний проект віртуозів Львова. Складається він із двох композиторів – це Антоніо Вівальді та Астора П'єццоли. Кожен твір цих двох композиторів відображає якусь певну пору року. До прикладу, це засніжена зима, пробудження весною, спекотне літо та замріяна осінь. І хоча вони поєднані між собою назвою, втім, кожен твір має свій характер. Пропоную переглянути фрагменти далі без коментарів. Хочу зазначити, що такий концерт є традиційним, його проводять уже більше 15 років. Оркестр є незмінним. Єдина новизна, яку додають щороку, це змінюють солістів. Цього року така честь випала одеському оркестранту Євгену Кострицькому. Ми з ним поспілкувались перед концертом. Це брендовий проект, і я дуже хочу сподіватися, що він буде продовжений, буде кожного року відбуватися з запрошенням якихось нових солістів, тому що скільки скрипалів, стільки порих року Вівальді і стільки ж інтерпретацій П'єццоли. Додам, що кожен концерт віртуозів Львова у Львові користується великою популярністю, на їхні концерти приходять, їх люблять, і навіть сьогодні ми можемо побачити аншлаг у залі. Поспілкувалася перед концертом також із головним диригентом оркестру. Він зазначив, що саме цих двох композиторів вибрали не випадково, адже саме пора року авторства Вівальді увійшли до списку найвизначніших музичних творів минулого тисячоліття, а Астор П'єццола є світилом сучасної класики та визнаним у всьому світі королем танго. В першу чергу ідея задекларувати в різдвяному циклі початок нового року календарного і музично представити це творіннями, фактично шедеврами композиторів, зокрема Антоніо Вівальді і Астора П'єццоли. В поєднанні воно ще доповнює і збагачує, мені здається, враження слухача. Цей концерт про року тривав упродовж двох днів. Сьогодні він звучить вже востаннє. Втім, віртуози Львова запрошують вже на наступний концерт, який відбудеться завтра у цій же Львівській філармонії. Називається «Віва ля Віда». Це і супервіртуозні твори, і музика до відомих кінострічок, тож буде цікаво. Мальво, тобі слово.